Мої вітання, слава Україні. Гарний, тихий осінній день і, мабуть, останній город в селі, який ще не зораний. І ми їдемо з агрономом, трохи поможемо орати. Давай, заходь. Ти їдеш? Давай. Ти дуже хочеш їхати, правда? Зробили ми перший круг, відбили загінку, а далі агроном каже чекати на підмогу, бо ми самі тут не зоримо. Діло йде до вечора. Пише багато. Мчить на всіх парах. Той апарат минулого року був у мене на каналі. То ми зараз на два трактори скоро зворимо. Той самий ЮМС. До вечора точно зборемо.
такими апаратами. Дим з коміна йде, наче робота буде. Ну, а якщо без жартів, трошки вирішив сусіду допомогти, бо він завжди і мені допомагає. Зараз ми його трошки будемо ззаді підпихали. Я знаю, що тому трактору не вистачає. Я йому мушу підказати. Механічного довантажувача, якого там всі рекламують для МТЗ-82. Ну, то для трактора з переднім мостом річ зовсім не потрібна. А от для ЮМЗа і для МТЗ-80 річ потрібна. О, зараз його доженемо. Ну, без нього тут не обійдеться. Тому що я сам тут неможливо мені тут зворати, тому що треба заорати. Таким трактором мені тут не вийде. Він, звичайно, то зробить. Ну, я сам напросився допомогти. Все ж таки сусіди. Це той самий апарат, на якому я працював колись. В господарстві Романа Шнуровського. Дуже. Міс Ворда їде хутко. Агроном на місці. Трошки ремонту було з тим трактором цього року. Прийшлося замінити два масляних насоси. Як НШ-10, так і НШ-32. Перегнали масло в піддон. Ну, але вічного нічого нема. Город з надією, що треба буде посадити якусь картоплю. А хтось собі ставить сонячні станції. І їм не треба ніякої продукції сільськогосподарської. Кожному своє. Хоча я так не думаю, що це правильно. Так.
Що, замерз? Так, ми робимо ще кілька кружків, а решта доворить юмзиком. Під горбок йому важковато щось їхати. Вже і фари треба включати. Я цей город неодноразово орав Т-74 тим самим плугом. І орати таке набагато легше таким трактором, як таким шиндіром. Ну, але сьогоднішню роботу можна перевести трохи на жарт, але так воно. Так воно є. Юмзик пече по-короткому. Згорі вниз. А тут довшу ділянку згору. І трак сьогодні не крутиться. Вітру нема. Золота осінь, можна сказати. Десь йому там на колесо налюпило землі, не хоче крутитися. А я собі такий зробив хитро-мудрий чистик давним-давно, і він вирішує всі питання. Сусідній майстер по будівництву, ото його робота, отака кладочка. То його просто можна зацінити роботу, майстер своєї справи. Ну, але все вміти неможливо. Ще кружок, мабуть, і по роботі.
їде Юмсяк, їжачок в тумані. Ну все, нам ще один прохід до гори, ми їдемо додому, а вже завершить роботу сам. Чим могли, тим допомогли, на цьому відео завершую, всім всього доброго, до нових зустрічей, лишилася клумба. Та й агроном вже теж хоче на диванчик. Тому відео сподобалося, ставимо палець догори.